Іх, а як тяжко б не було, маємо знаходити сили любити, перемагати і радіти. Радісна звістка з Росії. Українські біатлоністки завоювали золоту медаль на зимових іграх в Сочі. Вперше за 20 років. В естафеті українки Юлія Джима, Віта та Валя Семаренко і капітан команди Олена Підгрушна залишили позаду команди Росії та Норвегії. Від самого початку українки вийшли в лідери і отримали відрив від суперниць до самого кінця. Свою перемогу біатлоністки присвятили українському народові. Це перша золота медаль України на іграх у Сочі і друга за всю історію зимових олімпіад. Першу у 94-му році в Лілі Хамері завоювала фігуристка Оксана Баюл.